З Різдвом Христовим, з Колядою, сум всіх вітає, і з собою запрошує всіх співати. І ти від хати і до хати мале дитятко прославляти, що народилося в яскині, на радість людям всім і нині, ми всі могли б в достатку жити і вірно Богові служити. Та не забути про Вкраїну, про нашу неньку батьківщину, сумівське гасло незабутнє, Бог і Україна нерозлучні.